Привіт, друзі, Крінж новини, цікаві новини і запарі Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо. Американський мільярдер не зміг перепити своїх партнерів із Росії. Американський бізнесмен Ілон Маск, якого звинуватили в допомозі російським пропагандистам, знепритомнів під час застілля в Москві. Після кількох чарок горілки творець Тесла відключився прямо за столом. Американський бізнесмен засновник SpaceX Ілон Маск розповів, як знепритомнів, випивши дві року кілька чарок горіл... На діловій зустрічі в Москві про це підприємець написав у новій біографічній книзі Ілон Маск авторства Волтера Айзексона, що вийшла 12 вересня. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. У 2002 році Маск планував запустити місію на Марс і вирощувати там рослини. Його перший план, названий Марсіанський Оазис, включав відправку теплиці в космос. Маск приїхав до Москви, щоб купити кілька російських ракет-носіїв для цієї мети. Під час ділового обіду з партнерами підприємцем. Запропонували трохи закусок і велику кількість горілки. Також після застілля бізнесменові та його колегам подарували по пляшці горілки з портретом кожного на тлі Марса. Маск прикинув масу їжі й масу горілки, і вони виявились приблизно однаковими. Після кількох тостів бізнесмен, який підтримував голову рукою з непритомнів і відключився. А його голова зі стуком вдарилася об стіл. Після цього маск зізнався, що навряд чи вразив росіяни. йдеться в книзі. Через якийсь час американець зізнався, що йому не подобається смак та дія більшості алкогольних. Напоїв на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.